Сьогодні вся наша шкільна родина зібралася, щоб вшанувати пам'ять випускника нашої школи Олексія Болдарєва, який героїчно загинув на сході України, захищаючи рідну землю. Він був звичайною людиною, ходив до цієї школи, любив життя, вчився, вишкетував, сподівався і мріяв. Коли настав вирішальний час для країни, він без вагань пішов на війну і віддав своє життя за мирне життя кожного з нас. За своє недовге життя 28-річний Олексій, легендарний кіборг, позивний малюк, встиг багато. Був головним сержантом механізованого взводу військової частини А-13-02. З 14 жовтня 2014 року брав участь в обороні Донецького аеропорту. 29 жовтня 2014 року під прицільним снайперським вогнем встановив прапор України на метеовишці Донецького аеропорту. Я, командир веденого батальйону, загон добровольчого батальйону в складі 94-ї бригади, пропоную повісити прапор, український прапор, на метеостанцію Донецького аеропорта. Слава Україні! Героям слава! Державний прапор України. Прошу звернути вашу увагу на добровольчі батальйони, які воюють на Донецькому напрямку, Дніпропетровському, в Донецькому аеропорту. Слава Україні! Героям слава! Війна прийшла на Україну, така жорстока і нищівна. Вона лишає по собі руїну та забирає багатьох життя. Одні живуть і користають одним становищем страшним. І лиш герої не вмирають. Герої помирають та залишають все таким. Таким, як було, вже не буде. Життя іде із часом плин. Бо кожен з нас це все забуде. А в серці мами ти один. Одним із тих відважних хлопців був Олексій Малюк. У свої 28 він снайпер серед атовців. Зробив в житті такий сміливий крок. От все змінилося у тебе. Ти побратими віднайшов, зустрів кохану і проясніло небо. Момент щасливий вже прийшов. 15:10, клята доля, все перекреслила в момент. Хто підірвався? Льоша, малюк, навкруг зірвалось все ущерт. Сльоза стеч з її очей тече. Тебе везуть у домовині, і поруч побратими і вона. Вже вдома Льоша будеш нині, навколішки стичає рідна сторона. Твою бабусю, мов болину, холодний вітер в сторони хилив, і ось привезли рідною дитину. Тому мовчав, ніхто не говорив. Приймай, землище українська, свого героя от одважних лав. Думка про Олексія в голові руїться, твій образ мозок назавжди запам'ятав. Чому така несправедливість? Чому вмирає українець світ? Бо навкруги вирує та зрадливість. Такий вже світ, жорстокий світ. Не може бути щаслива та людина, яка занапастила океан життів, бо смерть не спить, вона невпинна і покарає злющих ворогів. Бажаю всім, хто там воює, вертатися живими до сімей. В майбутньому ж історія змалює величність, героїзм таких людей. Проснись, народи України, не припусти нещадної війни. Указом президента України Олексій Болдарєв посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Пам'ять про нашого земляка, який віддав своє життя за мирне небо над Україною, навіки житиме в серцях рідних, близьких та знайомих йому людей. Дирекція школи, вчителі, учні, низько вклоняємось бабусі героям Любові Захарівні. Висловлюємо слова вдячності за внука-патріота, який віддав життя за Україну і за кожного з нас. Школа пишається своїм випускником-патріотом.
Ще вчора жив ти, молодий земляче, ще вчора чули твій веселий сміх. Ну а сьогодні з вибухом фугата назавжди голос, голос твій затих. Ще вчора в трубку говорив бабусі, у вас все добре, не стріляють нас. Ну а сьогодні на смертельній рані застигла кров, і ти покинув нас. Ще вчора кров по жилах протікала, ще вчора серце стукотіло в такт. Ну а сьогодні біда тебе спіткала, над твоїм тілом вже кружляє птах. Ще вчора очі радістю сіяли, як захищав ти український край. Ну а сьогодні миттю перестали, та назавжди ти живий запам'ятав. По класу Мазуркевичу Тарасу та Коротуновій Лідії. І знищував гармати. Когось забрала куля, когось убив фугас. І не одна ридає зараз мати. Запалив на вікні вогонь скорботи за тих героїв, що не впали духом і не дали країни побороти. Нехай же вам земля всім буде пухом. Героїв, які навічно стали журавлями. Цей день став тією точкою відліку, коли ми усвідомили про те, що його поряд немає. Це та людина, яка пожертвувала своїм життям заради нашого життя. Яка та людина, яка заспокоїла нас, яка дала нам надію на продовження, що наші мрії збудуться. Я думаю, що ця людина повинна стати для нас прикладом, і ми повинні його пам'ятати, пам'ятати його подвиг, пам'ятати те, що кожен з нас може іноді теж потрапити в ситуації, коли треба віддати життя. Тому світла пам'ять цьому хлопцеві, який прожив таке життя коротке, але який залишив слід у нашій пам'яті, вічна пам'ять. Для нас ти завжди будеш молодим, бо житимеш коротким свою пам'ять. Пройде війна, розвіється цей дим, але тебе фізично вже не буде з нами. Ти будеш там, де небо синє починається, ти будеш там, де сонце вдень, а вночі зоря. Усе, усе на світі швидко забувається, а ти живеш, допоки хтось про тебе пам'ятає. Допоки хтось за тебе в церкві молиться, допоки свічку ставить хтось за опокій, допоки хтось тебе згадає добрим словом, лише до того часу будеш ти живий. Для нас душа твоя, для нас ти завжди будеш молодим,
Застанешся в коротким слові пам'ять. Пройде війна, розвіється цей чорний дим. Та знай, душа твоя назавжди буде з нами. Сьогодні, звичайно, говорити, але потрібно. Ми хочемо, щоб підростаюче покоління зростало на прикладі героїчного земляка, який поклав своє життя, боронячи рідну землю від ворогів. За ці два роки про Олексія Бондарєва дізналася майже вся Україна. Ви бачили сьогодні кадри, він справжній герой, дійсно. І за ці два роки про його подвиг було надруковано статті в різних газетах, в тому числі «Капаняночка» та «Дніпрянська правда». Фільм створений нашими земляками, бібліотекарем школи та дитячої бібліотеки за участю дітей. Дуже багато відеоматеріалів в мережі інтернет. І ми ось переглядаючи ці матеріали із активом бібліотеки та учнями, учасниками джура, гуртка, керівник Микола Миколаївич, рішили створити таку пам'ять про нашого Олексія. Тому що історію створюють школи, створюють учні. Ми зараз створили слайд-шоу про життя нашого Олексія. Тут зібрані розповіді, який він був, чим захоплювався, про що мріяв. Як товаришував, як болював за те, щоб темна хвиля ненависті зі Сходу не пішла далі в Україну. І тому він так рвався на фронт. Ви побачите, яка це була світла людина. Ви зрозумієте високі його душевні якості, які привели його на передовину. Народився Бондарєв Олексій Вікторович 18.04.1987 року в селі Великі Копані Херсонської області. Покійна мама Бондарєва Валентина Іванівна виховувала Олексія одна, померла молодою. Олексій в 12 років залишився сиротою, виховувався бабусею та дідусею. В очах від горя, темно в наших серцях. Скільки ще треба такого, щоб зник цей звіриний страх? Гинуть наші герої, гинуть наші сини. Яка дорога наша воля, якої не цінимо ми? Кожен себе хай спитає, що йому дороге? Чому така в серці байдужість? Чому не цінуємо своє? Яка шана героям, померлим і нині живим? Нехай всіх пробудить це горе, щоб сором. Дякую, але багато вже сказали, чого. Ну, я додаю, що Олексій Бондарєв, він пішов захищати нашу батьківщину. Для чого? Він так само хотів мати дівчину, сім'ю, дітей. Щоб діти так само пішли в школу, навчалися. І прославляли, напевно, так само, як і він, свої батьки. Отак, доче, да, з боку підійди. Нехай чистенько. Угу. Наташа. Да. Дай мені так. Наташа.